Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всій. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько шостої години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста, купили харчів. Каже до нього жінка-самарянка: «Ти юдей і просиш пити в мене жінки-самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий і хто той, що тобі каже: «Дай мені напитися», ти просила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути немаєш чим, пане, і криниця глибока. Звідки, отже, в тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо що я дав йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала, немав в мене чоловіка. П'ятьох би мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є Дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися». Жінка до нього каже: «Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все змінить нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він?» І вийшли з міста і пішли до нього учні. Тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю». Він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте». Учні заговорили один до одного: «Чи не приніс хто йому їсти?» Каже до них Ісус: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, що 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч і жінцем раділи вкупі. В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудились. Інші трудилися, ви ж їхню працю вступили». Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила. Він сказав: «Мені все, що я робила». І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: «Тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос». Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес! Шпаргалку мені принесли, бо є такі речі, які голови не тримаються. Отже, сьогоднішня Євангелія, неділю самарянки, знаєте, дуже переплітається тема води. І коли я собі її читав, то дуже це слово «вода»
мені запало в серце. Так як я все питаю дітей, що з почутого Євангелія вас вразило? Оце і дуже важливо, щоб ми, оце одне слово, одне речення, не все. Бо розумієте, коли ми починаємо думати про все, ми тоді, в нас не залишається нічого. Але коли ми в Слові Божому зосередимося на чомусь одному, то воно може бути нам досить помічне і досить таки глибоким, що нам допоможе зростати. І сьогоднішня тема – вода. Вода – життя. Дійсно, ми складаємося, наш організм, скільки відсотків води? Скільки? 80% в нашому організмі – це є вода. От дивимося на себе, і ніби ми такі гарні, ніби шкіра і кості, але насправді 80% – це все вода. От і далі. В сьогоднішній Євангелії жінка хотіла води. А Ісус каже, я можу бути, я тобі можу дати цю воду на життя вічне. І вода, бачите, це є те, що нас, що нам Бог дає на життя вічне. І ми є покликані до Царства Божого. Тобто та наша вода, ми на 80%, на 100% покликані на життя вічне. Але ми можемо зробити щось інакше. Ми можемо цю споганити. Можемо її зробити каламутною. Так як є вода чиста, так само є і вода каламутна. І тепер, чи ви знаєте, яка є найчистіша річка України? Діти, ті, хто сидять, знаєте чи ні? Дорослі знають. Найчистіша річка України – це є Лімниця, яка навіть недалеко від нас тече. А найчистіша річка світу є в Швейцарії, і називається вона Верзеска. І так як є Слово Боже, яке є найчистіше, найте, що нас провадить до життя вічного, так є і друга сторона. І яка найбрудніша річка в Україні є? Дякувати Богу, що вона не близько біля нас. Знаєте, де вона? Як вона називається? Це річка Сіверський Донець. То, щоб ви собі знали, що в тій річці купатися не можна. А найбрудніша річка в світі – це є в Індонезії Цітарум. Але насправді тих брудних річок є дуже багато. І ми самі, люди, своєю життєдіяльністю робимо їх такими. То, що ті річки найчистіші, в Швейцарії, можливо, що вони стараються про то, може, в них і набагато більше є їх. Але в нас в Україні просто на Лімниці немає ніяких заводів і людей близько. Там трохи далі всюди, менше більше з того, що я орієнтуюся. І тому це так Бог милував цю річку від людей. І вона найчистіша. Тому ми маємо старатися про ту чистоту себе і про те, щоб ми, як та вода маємо бути чисті. І сьогодні ще є такий день смерті блаженного Івана Зятика. Так, здалека не бачу. Мушу подивитися. Так, з тої сторони Зіновій Ковалик, а з тої сторони внизу маленький образок, це є блаженний Іван Зятик. Ми тут на парафії редемтористів, згромадження редемтористів. І блаженний Іван Зятик був одним з наших співбратів. І знаєте, кожен з нас має пам'ятати свій рід, своїх попередників. Як ми в духовному, як редемтористи, так само і, наприклад, вчителі мають пам'ятати, хто був визначний вчитель, знати їх, рівнятися на них. Чи медики, чи всіх своїх десь галузях і напрямках ми маємо десь це бути свідомими. Бо насправді згромадження, хоча і не є аж таке старе, воно було засновано у 1732 році, але є дуже багато визначних постатей як для церкви, так і для світу. Одним з найбільших це, звісно, що наш засновник, святий Альфонс і його статуя –
як будете колись в Римі, кажуть, вже з 6 червня можна європейцям їздити, нам трошки пізніше дозволять, то в соборі Святого Петра в центральній наві є статуя Святого Альфонса, як одного з 4 великих вчителів церкви. То собі звернете увагу там, і знаєте, можете бути трохи горді з того, що ви належите до парафії редемтористів, і з редемтористами знаєтеся і молитеся. А тут, в нашому храмі, колись також служив блажений Іван Зятик. Окрім того, що Величковський був настоятелем, ігуменом, так само Чернецький тут був в Станіславові, але й також Іван Зятик. Чому ця тема сьогоднішня води, вона дуже-дуже поєднюється? Бо Іван Зятик помер в Сибірі після того, як його дуже сильно побили, але це офіційна версія. Неофіційно ще свідки говорять, що блаженного Івана мало з того, що побили, тоді отця Івана Зятика, його ще й вигнали на мороз і облили водою. Тобто, бачите, вода, яка може бути нам на життя, бо якщо ми пити не будемо, ми помремо, вона так само деколи ми, люди, її використовуємо для того, щоб нашкодити іншим людям. Чи так само є ворожки, які роблять, чарують над водою, і потім, коли людина якась цю воду вип'є чи через неї перейде, то їй так само стає погано. Тому ми десь маємо старатися пам'ятати, що Бог нам подарував своє Слово. І Його Слово для кожного з нас – це є те, що нас провадить до життя вічного. І ми маємо своїм Словом жити так, щоб нікого не ранити, нікого не вбивати. Тому в сьогоднішньому дні дякуємо Богові за воду і усвідомлюємо собі, що це є дуже великий Його дар, що ми маємо пильнувати ті річки, озера, які маємо, що ми не маємо в кожен рів, який є десь близько біля нашої хати в селі чи в місті, кидати весь непотріб. Бо туди, в той рів, збігається вода після дощів, вона це все вимиває, і воно далі тече в річки. А потім ми з вами успішно з тих річок п'ємо. Або якщо не ми, то ті, хто там живе, нижче по течії. Так само берегти воду нам потрібно вдома. Не випускати зайвої води. Економити воду. Бо це є цей природній ресурс, який, якщо ми не будемо добре відноситися до нього, може закінчитися. І може статися так, що будемо шукати, де би тої води взяти. Вже клімат трохи помінявся, і особливо в Яремчі, бо в нас там є реколекційний дім, відчувається. В багатьох криницях, в людей, в горах пропадає вода. У нас ще якось, Богу дякувати, там в монастирі є, бо ми під горою, і джерело з гори б'є, якраз там, де криниця, то в нас дуже сильна течія, яка тече, потім далі підземні ті води йдуть в річку, пруд, то в нас вода є. Але вже в людей пропадають води, що ніколи не могло такого бути, щоб в горах води не було. Тому десь маємо бережно і дуже охайно ставитися до того, що Бог нам дає. Але ще більше маємо десь пильнувати Слово. Ви бачите, коли Христос приходить, Він своїм Словом людей зціляє. Ми ні разу не чули, що Боже Слово когось ранило. Але навпаки, воно зціляє. Йому починають вірити. Навіть наскільки в сьогоднішній Євангелії закінчення є цікаве. Жінка, поспілкувавшися з Христом, та, яка прийшла так, щоб її ніхто не бачив, в такий час, щоб вона ні з ким не зустрілася, поспілкувавшись з Богом, настільки перемінилася, що їй повірили інші люди. Бо вона десь наповнилася тим Божим Словом. Вона наповнилася
тою водою на життя вічне. Тому бажаю вам і собі, щоб ми десь жили тим Словом Божим, щоб ми пам'ятали, що Бог нам дарує своє Слово. Але окрім Слова, Бог також і дарує нам природні ресурси, які маємо берегти. Амінь. Христос Воскрес!